Всім доброго дня. Трошки послухаємо. Це чудовий концерт. У нас така чудова сцена разом з нашим на фоні нашого. Що з нами Бог, що ми завжди про це пам'ятали. І ось дивіться, скільки глядачів сьогодні. Дуже наша калинівчан. Спасіба, вас теж. Дякую. Ось, будь ласка, подивіться. І послухайте. Ми зараз так перебіжимо на ту сторону. Я отак візьму, щоб красиво було. І все. Вот у нас еще. Вы видите, просто такие локации мы вам показываем. Така краса. І ось на такі позитивні стрибучі ноті. Пока-пока, до зустрічі.